Всім привіт! Це «Страва від шефа». З вами я, автор та ведучий Сергій Ловачук. Сьогодні готуємо форшмак по-одеськи. Розпочинаємо! Для приготування даної страви нам знадобиться оселедець, яблуко, варена картопля, зелена цибуля, олія та грінки з чорного хліба, сіль та перець. Отже, для приготування беремо картоплю варену, зачищаємо її від шкірки та будемо перебивати разом з іншими інгредієнтами. Взагалі форшмак – це національна єврейська страва, її дуже полюбляють також і в Україні. Дуже цікава страва, дуже цікава закуска, яка готується дуже просто і дуже швидко. І на смак надзвичайно смачна. Зачищаємо яблуко. Напевно, багато з вас думає, чому саме по-одеськи. Даний рецепт форшмаку мені розповів мій товариш, який працював шеф-кухарем в Одесі, в одному з одеських закладів. І там дуже полюбляють цю страву. І взагалі страви єврейської кухні. І він поділився зі мною рецептом. А сьогодні я ділюся з вами. Яблуко потрібно брати кисле. Чим кисліше яблуко для форшмака, тим кращий смак. Нарізаємо. Можна також натирати дані продукти на терці. Можна нарізати і блендерувати, можна просто нарізати. Це вже кому як смакує. Яблуко додає соковитості даній страві. Страва стає більш соковитою та смачною. Далі нарізаємо зелену цибулю. Ось такими великими шматками. Потім будемо її блендерувати, так що нарізка не грає зараз важливої ролі. Взагалі, дуже багато існує страв з оселедцем, дуже багато існує салатів, закусок. Наприклад, наша традиційна шуба, якщо в неї додати трішечки яблука, буде набагато смачнішою і набагато соковитішою. Далі потрібне філе оселедця. Буквально ось додаємо його сюди. Я думаю, грам 250-300 сміливо можна додати. Додаємо трішечки олії, щоб краще перебивався форшмак. Солимо та перчимо дану страву і будемо перебивати на блендері до однорідної консистенції. Перебили дану страву та формуємо на тарілочку. Дана страва буде дуже цікава як закуска під алкогольні напої. Дуже-дуже гарно буде поєднуватись. Також для людей, які постять або люблять рибу, зокрема оселедець, дана страва буде максимально смачною та цікавою. Далі додаємо грінки з чорного хліба. Буквально декілька штучок. Та декоруємо свіжою петрушкою.
Дана страва готова, йдемо годувати нашого гостя. Ходімо. Для приготування даної страви нам знадобиться філе оселедця 250 грам, цибуля зелена 20 грам, олія соняшникова 30 грам, яблуко 1 штука, картопля відварна 1 штука, хліб чорний 2 шматочка, сіль та перець за смаком. У посудині з'єднуємо філе оселедця, зелену цибулю, очищене яблуко та картоплю. Додаємо олію та перебиваємо блендером до однорідної маси. Солимо, перчимо та формуємо через кільце. Готову страву подаємо з грінками з чорного хліба та декоруємо петрушкою. Смачного! Привіт! Привіт! Смачного! Дякую себе! Отже, друзі, сьогодні гостем нашої програми є юрист Василь Деревенчук. Вітаємо! Пробуй страву, кажи свої враження від страви. Я поки розкажу, що Василь юрист. Дегустуй страву, кажи свої враження. Пробуємо, щось таке цікаве, що такого навіть не бачив. Ну, це єврейська традиційна страва, називається фаршмак. Ми готували її за рецептом мого товариша, який працював в одеському закладі шеф-кухарем. Одесити трошки все під себе готують, тобто різні страви, вони стараються робити свої варіації. Так само і фаршмак вони зробили по-своєму, не так, як роблять його євреї. Трошки по-своєму додавали, але нотка залишилась. Знову ж таки, залишились ключові інгредієнти, а смак трошки інший, ніж традиційний. Ну, традиційного я не пробував, але відчувається смак риби десь є. Ну, більше я тут нічого з харчових компонентів не можу. Ну, а на смак? Крім петрушки. А на смак як тобі воно? На смак фактично ти вгадав, бо тому що для мене взагалі по кухні я дуже люблю морську кухню, особисто морепродукти. І рибу. Так, ну і рибу це для мене там дуже смачне таке. Скажи, а сам вдома готуєш? Так. Да. А що готуєш вдома? Які твої такі якісь, можливо, ключові страви, з якими поділишся нашими гостями? Переважно я дуже люблю готувати пасту. Пасту я люблю готувати як з м'ясом, так і з морепродуктами. То на вкус друзів, які прийдуть до мене в гості, там, чи по бажанню дружини, бо переважно мені якось смачніше виходить готувати, ніж моїй дружині. Будемо так. А говорити. Хто вчив тебе готувати? Ти сам навчився готувати? Чи то були якісь там курси, кулінарні тренінги, можливо? Фактично, з відеоуроки? До того я не пробував взагалі кулінарію як мистецтво, але ну, прийшов такий час, що пора приступати самому, я подивився, що мені непогано виходить всі... Ази, можливо, якісь, так? Так, так. От як, навіть посолити, поперчити ту твою ізюминку або додати певну пропорцію якогось там відповідного інгредієнту, там, воно мені набагато краще якось так. Ну, я думаю, я би з тобою попробував щось таке одразу приготувати. Я думаю, після зйомки ми можемо взяти пару якихось там кабачків і попробувати щось там посмажити, що не проблема. Скажи, ти любиш рибу, я знаю, що ти любиш рибалити. Ти готуєш якісь страви з риби? Обожнюю рибалити, це моє хобі таке. Звичайно, готую. Взагалі, в мене бажання зловити судака, бо я зараз саду, я рибак, щуки я ловив великі, я більше по хижаку. Як ти правильно показувати, яку ти рибу зловив, бо я тако знаю, що вони. Ну, я думаю, зараз такого. Всі мають соціальні мережі, в контактах є моя сторінка Василь Деревенчук, там є всі риби. Там є і трофейні риби, там і 7 кілограм, там і є по кількості, там і 13 таких трофейних витягувалося. Ну, саме моя така улюблена риба, яка мені компонує це судак. Я його люблю готувати в печі, так само промаринована в спеції для риби. Спеції? Ну, переважно я купляю спеції для риби там. В любі можна купити, навіть і премія теж досить непогана. Які саме, тобто, якісь орегано, можливо, базилік, щось таке цікаве, тобто, яка ну, саме? Ну, орегано, майоран, базилік. Змішуєш в певних пропорціях? Так, в пропорціях такі, що, знову ж таки, кажу, не забагато і не замало. Якраз так, що всім і подобається, і фактично, от це моя така одна страва, з яких я люблю. Скажи, ти юрист, взагалі дуже багато діток там мріють стати там кимось в житті, коли вони там маленькі, починають собі думати. Ти хотів з малку бути юристом, чи ти, можливо, хотів бути хтось там, ну, я не знаю. Там. Ну, моє таке основне бажання було стати правоохоронцем, бо тому що в мене батько був правоохоронець, тобто якось хотілося послідовно йти по стопах свого батька. Але якось склалося так життя, що
є якесь відчуття справедливості і хочеться людям допомагати, а самі розумієте, що зараз є нова поліція, зараз можна йти, зараз можна щось пробувати, зараз можна щось міняти. Ну, а фактично тоді ліпше було йти по шляхом адвокатури, шляхом юриспруденції, ніж ті правоохоронні органи, які були в свій час корумповані і тому подібне. Ти думаєш, зараз щось трошки змінилося в нашій державі з приходом нової поліції? Так. Я думаю, що не все зразу, але буде мінятися на краще, бо дійсно пішли нові перспективні молоді люди. І якщо буде далі все так, я думаю, що я теж і поповню лави міліції. Зрозуміло. Скажи на рахунок страви, сподобалось, не сподобалось страва, чи рекомендуєш нашим гостям? Супер, рекомендую, дуже смачно. Ну, я і не сумнівався, бо Сергій, я знаю, що ти. Дякую, приємно. Я думаю, що дану страву можете приготувати в себе вдома. Друзі, сьогодні з нами був юрист Василь Деревенчук. Страва йому сподобалась. Дякую вам, до побачення.